Слава Україні! Воїни, шановні присутні, шановні герої нашої держави, для мене честь сьогодні бути тут, вітати всіх вас від душі, від серця, вітати вас вашим потужним святом, Днем морської піхоти України. День цей, він особливий, і повірте, він особливий не тільки для вас, для нас, для всіх громадян України. Він особливий для кожного і кожної в нашій державі. І це правда, що це день особливої відваги, стійкості, особливої сили, які маєте ви. Саме ви, бійці нашої морської піхоти України. Коли навіть просто називаєш напрямки, на яких билися і б'ється наша морська піхота, одразу зрозуміло, якої міцності, які ви, які справжні люди. Тут острів Зміїний, наш незламний Маріуполь, оборона Миколаєва, бої, постійні бої за Авдіївку, Волноваху. Загалом страшенні, потужні, відважні бої за український Донбас, прикриття Одеси, нашої рідної української Одеси від нападу з моря, захист нашої Херсонщини. І все це історичні і дуже важкі сторінки нашої війни, але війни справедливої за незалежність держави України. Сторінки, які стали героїчними для нашої морської піхоти. І я хочу подякувати всім вам присутнім тут і тим, кого з нами немає. Подякувати вам за те, що ви робите і все ближчою і ближчою ту найголовнішу сторінку нашої держави, якою ми всі живемо і яку так очікує кожна дитинка і кожна доросла людина нашої держави. Це сторінка справедливої української перемоги. Немає серед нас тих, кого обминув би біль. А біль, перш за все, це біль втрат на цій страшенній війні. І ми будемо завжди пам'ятати ту високу ціну, яку віддали наші героїчні воїни, наш народ України за впевнений, за перемогу і за нашу державу. Я хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання. І кожен згадали тих, кого з нами немає. Вони точно назавжди залишаться в історії незалежної України. Прошу. Ще кілька слів, якщо можна. Шановні воїни, мені здається, ці слова важливі вам почути. На знак поваги і вдячності за вашу силу я хочу сьогодні відзначити військові частини морської піхоти України стрічкою за мужність і відвагу тих, хто дійсно заслужив на це, захищаючи життя України. 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Острогорадського, 70-й та 137-й окремі батальйони 35-ки, 140-й окремий розвідбат командування морської піхоти, 406-та окрема артилерійська бригада імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова та командування морської піхоти. Дякую вам, і я вас вітаю. І сьогодні також маю честь оголосити, що ухвалене рішення значно збільшити потенціал української морської піхоти, створити корпус морської піхоти. Держава робитиме все для розвитку цього вашого важливого міцного роду військ, для оснащення нашої морської піхоти сучасною зброєю, сучасною технікою та для створення нових бригад морської піхоти України. Тих, хто вже вміє робити навіть неможливе,
стане ще більше. Слава вам, слава усім морським піхотинцям України, слава нашому народу, слава Україні! Юрій, вітаю вас! Дякую вам за службу, ви наш герой! Оксана Миколаївна, вітаю вас! Дякую за честь! Вітаю вас. Дякую вам за службу. Бережіться. Дякую. І з вашим днем. Вітаю вас. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Івана Артовича. Вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народу. Пане Дмитре. Час ця пектораль збільшиться практично в 2,5 рази. Серйозно? Так точно. Супер, дуже. Переподарили.
багато подарунків. Пан Іван, Іван в школі. Дуже дякую.